Доброго здоров'ячка, мене звати Мигаль, може сте десь вже так виділи. Цю паніку звати Штефанія, авать Стефанія, авать Стефа, авать Штефа. Я навіть не знав, як справно повісти, як би ти це мені любила. Мені всі люблять. Типа, кожен по-своєму, кожній людині підходить по своєму язику. Ага, кожна із цих варіацій, в принципі, гонна би. Добре. Для мадярів Штеф. Мадярам Штефа, добре. Ники, ми тільки низько не просто так, ми низько будемо маленько говорити за архітектуру Закарпатського села, Гітаку, або на початок будь добре розкажи так, 2-3 слова за то, ко ти така, що ти тут робиш, бо люди тебе не знали. Я Штефа, Стефанія, Штефанія. Я народилась в Мукачеві, з 6 років жила в Ужгороді, останні 4 роки жила в Львові, там вчилася на архітектурі. І от я зараз служу. Як ви могли поняти, я знайшов професіонального архітектора, не хоч що. Та ви знаєте, випускники архітектури України зразу професіонали, там просто, Ну добре, сміх сміхами, або... Що таке? Тобі це усе любила архітектура, це все упало в око, як не перед поступленням? Мені здається, це десь клас 8 був. І в мене була енциклопедія, і я там побачила Нотр-Дам-де-Парі. І все, я тоді поняла, що я хочу щось. Я собі подумала, от таке, якщо ти в житті щось таке зробиш, то це типу все, можу вмирати. Так що я дуже репала, коли він горів. А по факту ви будеш клепати мафу, ні? Потім, в лучшому случаї. Треба на чомусь гроші мати, ні? За що платять, то досі і малює. Може хтось подивиться на мій маф і скаже, як ти такое зробиш, можна і вмирати. Ясно. Ми з тобою вчора маленько так заприказували, були за ужгородські архітектурні тенденції, або добре се поговорило маленько тому. Днеска я хотів би піціко розказати за архітектуру села на Подкарпаттєві, бо вона є досить специфічна. Я ти там позганяв образчики, будь добра, відкрий перший, то ми за нього поговоримо. Перший, тут ми маємо череп. Маємо черепицю, та й маємо тут і рамочки над возорами, за котрі сказала. І ось вже маленько не буде. Там помалу паде, слухай, не сокоточок. Не який потрісканий. Як взагалі визирать така стандартна хижа у село тепер на Подкарпатті? Ми маємо просто такий кубик, простенький, мінімальний, функціональний, із чотирьохскатною кришою, з опціональним коміном, але двома, чи як там уже заладили в хижі. Як ти думаєш собі, чого є така архітектурна форма? Я думаю, що це все йшло від того, що люди спочатку могли собі дозволити. Тобто в основі завжди було те, що вони кожен день використовують. Не буде людина в такий невеличкий будиночок хати більярдної, якщо в ній кожен день не використовує. Це вже маленько екстремальний приклад, я поясню. Щоб було наглядно. Тобто це кухня, це навіть не завжди є ванна, це вітальня якась, куди до тебе гості прийдуть. І обично прихожа, і спальня. Але спальня може бути вітальня, може вона там собі трансформуватися. Якщо багато людей, то це дві кімнати для спання. Тобто, це такий стандартний набір, він не тепер придуманий, він не за останні 100 років з'явився. Я не дивилась ніколи конкретно за закарпатську архітектуру. А зря? Зря, але може ще прийдеться. То нащо б тебе закликати? Але я знаю, що Західна Україна в тому числі, це переважно були тридільні хати.
Перша частина це вхід, це там значить, коридор общий. Сіни була якась комора. З правого боку зазвичай на північ орієнтована кухня була, і на південь була орієнтована там якась спальня, вітальня, типу житлова якась кімната. Усе в одному факту. Да. Розділено там двома стінами. Тобто це був прямокутник і розділений поперед. Таке планування було і в нас много де. Мамка мені розказувала, що вона зародила та й виросла у такій хижі. Сіна, кухня та й все в одному. І ще тут маємо розуміти, ось перед дверима у тебе ще було все. Божечко, я вже не пам'ятаю, як це називало. Ось, не балкон, не веранда. Воно се не кликало веранду, а й байно, у тебе був ще простор такий між стіною, та й під навісом під стріхом у тебе ще було якесь місто, де у тебе фурт вісіло, цуряся сушило, кіндериця схла. То вроді називається ганок. Ганок? Так. Якщо я правильно розумію, що там. Так ви дав, просто у нас термін просто був другий, концепт тот самий. Тепер уже так не строго. Я навіть так і згруба можу повісти із того, що я бачив у нас у Кушниці, ось такий елемент почав відбивати у Силові вже там у 60-х, 70-х роках. Десь так. Бо це було місце для того, щоб ти собі вечором, після роботи, ти собі сів там, і ти дивишся, хто в тебе йде по вулиці, йде якийсь твій там кум, ти як ся обрала. Так. Або по-доброму, або не по-доброму. Але це було місце, це було замість... Це такий телевізор. Це замість Фейсбука було, так, ти не дивишся, лайкаєш, ти такий, проходить твій кум, ти такий лайк. Так що, це, напевно, відходить на як така одиниця там, будівлі, і через те, що воно втратило свою функцію. Це ще, може, старші люди насолоджуються тим. Зараз навіть молоді люди, які живуть в селі, вони скоріше підуть в клуб, вечором пройдуться там по головній вулиці, прогуляються, але навряд чи будуть сидіти іменно там і дивитися, що хто пройде. З чим се спомнив тепер такий інтересний концепт. У Силові, у хижі, озер із кухні мусив виходити так, аби було видно на вулицю. Бо заки газдиня сидить та шорить там щось із їдіння, та мусите ще позирати, що се там творить на вулиці. Некий якось прийшов, йой, щось стало. Сусідка йде, треба нараз все прятати по шкафам, що не гарно стоїть. Розумієш, бо кічина увидить, що тебе безпорядок, ти все село впізнати. Маті, солодко, треба все сокотити такого. Давайся натягнемо ще на пару прикладів. Разі ми виділи ще не. Тут видиш, тут просто усі в хижці не є того, за що він казав, а ведь то з другого боку, не суть. Стріха із соломи. Стріха із соломи, і це то, що я вже на свою пам'ять не видів, а не раз. У такій хижі потрібно бися жило. Це вже видів лише по музею. І не дуже тямлю. Понятно чого. Бо так прийшов шифер, прийшла черепиця. В принципі, черепиця була і майдавно, лише вона була дорога. Череп клали до ті, у кого були гроші. Порівняй, кілько коштує череп, а кілько коштувала солома. Солома коштувала лише твій труд. А на шифер, а на черепицю треба було ще заробити. Давай далі, коротше. Але зараз теж багато людей насправді пробують це відроджувати. Просто в нього є суттєвий недостаток, тому що там збираються жуки, там постійно якісь бактерії розвиваються. Тобто це відійшло не тому, що це якби люди побагачили, тому що черепиця, вона не буде так накопичувати в собі всякі шкідливі речовини. Тобто, це більше дійсно функціональна штука,
йшов. Череп. Да. Ну, функціонально. Солома вода йшла, бо не була функціональна. Да, да. Ну і плюс у людей ж опалення було із цієї от середньої долі будівлі. І це просто виходив комин, і він, там було жарко, і солома горить, черепиця не горить. Тобто Я провіряв, горить. Я провіряв. Так, слухай, лежай, шуми. Давай. Тут, там ташки не никай на то. Тут їм якраз сходьте у Кушниці по центральній вулиці, там є така хишка, і тут просто не видко. У неї якраз із боку сість елемент, за який я їм казав, бо вона вже видиш теж з черепицю. І вона теж була така трьохдольна. Давай далі. І це пасхалка, давай далі, я це не буду казати. Ви вже відділися. Ти це вже відділа. За ІСЕС ми теж вчора говорили, як це називається? По-моєму, горельєф це глибокий, а барельєф це самий там до 2 см. Значить, це має бути барельєф. Треба передивитися. Суть у чому? Видко, наші люди це дуже люблять, вони се пхали на хижі, де лиш мож, у кого були гроші. Понятно, що така робота дещо коштує. Бо видко було ж навіть у радянські часи, коли не всі се мали так добрі хотіли, люди старалися хижку припарадити, було зрало файно. І з яких барельєфів у нас у Кушниці видів їм дуже много. Навіть як не було деякого такого візерунка, то старалися люди мінімально учинити над озером, а знаєш, попід стріху, який такий барельєфчик файний. Місія то любить. І так ти повім, навіть туди хижі щося клали, а просто ріхтували поки ще в 70-х, 80-х, теж на них оновляли барельєф. Значить, видко ж люди то все платили. Це була річ, яка виділяла будівлю в селі. Тобто, якщо ти живеш в суспільстві, де кожен одне одного знає, то тобі було важливо щось таке мати, що тебе би якісно вирізняло все-таки. Так що можу повісти ось нижній татуїровка, ото барельєф. Це барельєф економіка. Переосмислено. Або факт. Тоді рахуй, цуря було єднаком. З цуром сильно не повимахуєш. Хіба ти дуже файно вмієш шити, бо твоя жена така вашу нагодно вчинити, як ти кажеш, але по суті це було. І тим паче, що іноді люди поколіннями жили в одному селі. І зараз таке є, але тоді це, мені здається, більш було частіше. І це була така річ, по якій знали, по якій, може, знайомилися між собою, хтось новий, хто приїжджає. Це річ, яка виділяла. Це челянник із тої хижі, на котрій олень намальований. Добре, давай далі. Що в мене там ще є? Тут якраз... І це просто один з прикладів, де у тебе є не 4-скатна криша, у тебе стріха лише 2-скатна, і видиш лише на половочку так іще скошено, з якого вижу тепер немного. Найбільше люди тепер стараються робити на 4 боки, а лише сугубо на 2. А сяку би робили єдине ще так підрізаний, і це досить не часто зустрічається. Мені здається, що це через технологічні речі, тому що завжди там, де є стик 2 поверхонь, це і дах там, і стіна там з дахом, і 2 схилодахи, це є проблемне завжди місце. Там завжди найбільше затікає вода, там завжди найбільше тягне холод. І така річ, це якби трошки забезпечує, щоб там вода стікає вниз. Якщо в тебе є 2-схилий дах, то вона тече в 2 сторони, а в цьому місці вона може затікати десь якраз на стіну. Може се заунадіти. Мені здається, що це для того, щоб там ця верхня частина не портилась так швидко, тому що це все-таки, саме чому такі саме 2-схилі, дахи 4-схилі, і в нас досить великий кут даху, тому що в нас багато опитів. В тому числі і сніг. Навіть не стільки ця проблема була з дощом. Прямий дах у нас взагалі не йшла мова дуже недавно не з'явилася. Це вже більше
як модна була якась річ. Ну, та й тепер никаємо правді очі і снігом, теж таке помало. Воно, в принципі, воно виправдано, воно не случайно так з'явилось. Це є, наприклад, в кожного виду покриття для даху є свій кут, з якого спокійно сам сходить там певний шар снігу, який може бути критичний для цього даху. Наскільки я пам'ятаю, для черепиці це в районі 32 градусів. Тобто це саме тим зумовлені такі кути. Для того, щоб, якщо в горах йде сніг, щоб цей сніг сам зійшов, і тобі не треба було влазити і наражати себе на небезпеку і розчищати цей дах. Бо люди і так лізуть, бо і так не сходить нормально. Да. То ясно. Давай поникаємо, що у нас там ще є. А ну, гадай, дайся. Сужа. Ну і це Ужгород. А як знаєш? Це огорожа така, вона якась більш, типа, я не знаю, вона мені виглядає якимось закритішим, типа, що ли. Добре. А ну, ще далі. А й це де? Це виглядає якась Словаччина або Угорщина, десь на. Це ще має далеко. Ну, справно співав, що це не у нас, не тує. І сам Слодька у селі Заправно. І тут видиш на кілько інша архітектура. Ну, я думаю, що це в будь-якому випадку пізніша архітектура, навіть якщо, ну, вона явно до часу була, може навіть і трохи більше люди могли собі дозволити, це теж впливало. І вона явно була пізніше, тому що тут вже є якісь, ну, більше якось чорна плитка. Ні, ну, 2 поверхи, це вже, типа, це пізніше стало робити. Тобто, ну, тут цей мансардний поверх. Вже дах поділений на 2 частини для того, щоб там з'явилися ці вікна. Тобто, ну, мало того, що 2 поверхи було, другий поверх використовувався, скоріш всього, як житловий. Тобто, це знову ж таки дуже впливає. Це була скорше пасхалка, я тебе хотів провірити цю поздаж. Бо справді в нас по селам всякое не строїли, а навіть тепер не строять всякі. Тут строять двохетажну хижу, то вона возирать, в принципі, так само, і тут і одноетажні, просто 2. Да. Ну, такого у нас не є тепер, це факт. Саме більше, що дуже продає, то що прозрачний абсолютно забор. Не є 2-метрового. І викладена дорожка, і вона убрана і чиста. І ніде обличчя не валяється. Ясно. З чим хотів мало поговорити, Никей. Є в нас така класична схема, як ти плануєш свій дворець. У Двірцові в тебе стоїть хижа, перед хижою, поміж хижою та й вулицею у тебе мусить бути маленький городець, де в тебе там, не знаю, ружі, тюльпани, у тебе там щось росте, що теж має бути файним, що має бути в порядку. Ну там деколи ще якась там, не знаю, цибулька проросте, таке, коли мало міста ззаді. Не дуже страшно. Коли мало міста ззаді на городові, або факт у тому, і це дуже був запримітив, коли з Кушниці перейшов жити сюди в Ужгород, найбуде йдеш по Мукачівську. Там теж така стара застройка одноетажна, і то були такі єднотні хижки, або там не є такого, щоб була хижа, сперед нею городиця дали вулиця. Там хижа такої на вулиці. Мені здається, що це, можливо, там і був колись огород. Просто є така штука, як червона лінія вулиці. Це задається, наприклад, якщо є, чим більше вулиці, значить більше ця червона лінія. Це від центральної осі, відкладається там певна відстань. Це в перспективі, наприклад, якщо ця вулиця розширюється, то вона буде розширюватися до цієї червоної лінії. Можливо, перед цими будинками колись і були дворики. Але там Мукачівська, ну, вона відносно, мені здається, що колись вона, мабуть, була менше. Це ж зараз вузька була. Має була вузька, і
сама вулиця розширилася і могла забрати, влада мала право забрати цю частину. Можливо, воно викопалось, можливо, просто забрали. Але ніхто, воно могло і просто так плануватися, тому що все-таки міська забудова виглядала по-інакше. Тобто це далеко не всюди було з цим маленьким двориком в березі. Мабуть, це через те, що в місті все-таки земля була дорожча і намагалися зробити хижу більшу. Бо по-любому двір у всіх був десь завалений. Тобто великий такий двір, який був в селі робили, що мала десь і кукурудза рости, і все, що то це, скоріше за все, було все за місто. Напевно, тобто це дві причини, які я можу так зразу придумати, чому воно могло так бути. А ще лугош. Тебе хижа, то біля хижі мають бути лугош на вино. І що запримітив у нас, то теж був такий доста тренд, теж ми можемо то так назвати, був такий тренд робити лугош. У кушниці, так ти повім, не доста сонця, аби вино дозрівало файно, аби з нього можна було давати файне вино. Бо ай так усі садили його, ай так усі робили лугош, не лише за то, аби пак мати вино, бо посправді у нас мало хто робив вино, воно не було доста солодким. Бо за перше, у тебе холодочок, у тебе ціле літо холодочок, у тебе цей дворець у тіни, файно, парада. І друге, то вино можна було їсти ай так. Не мусить з нього робити деякий алкоголь, знаєш. Це насправді для мене була така річ, яку я не одразу це помітила, потім, коли до мене дійшло, для мене це було шоком, коли я переїхала у Львів, і я їду через село з Ужгорода, я дивлюся і така, де виноград? Я не розумію, де виноград. Що з вами, люди? Вони мені кажуть, так у нас він не росте, у нас слишком холодно. Я така, це мені странно, я до цього не могла привикнути, потім друге питання було. Кажу, а що у вас є, на сакурі дуже холодно? Вони кажуть, ні, на сакурі в нас можуть рости. Я така, не розумію, де тоді сакурі? А де тоді сакурі? Це шокуюча річ для мене. І сьогодні поговорили ми, в принципі, за все те, що ми хотів. Покраскували ми за архітектуру Кушницького села. Перебачте, тут Карпатського. Тут у нас ще є села, крім Кушниці, боже, я вже плету. І дерева, крім сакури. І дерева, крім сакури. І алкоголь, крім вина. Що? Добре. Стефанія, Штефа. Локальний експерт з архітектури. Локальний, так що не Локальний експерт з архітектури. Майтеся, будьте здорові, супокійці. Красно дякую усім читавим фатьовам за поддержку на Патреонові.